Параграф 22. Міста і села в минулому і зараз зародження міського життя на українських землях. Міста, містечка, великі і малі села створювали ту неповторну основу, на якій відбувалися події української історії. Кожна із цих поселень мало і має власне обличчя, однак лише разом вони формують образ тієї України, яку згадував кожен. То бачив її хоча б раз у житті, як же формувався цей образ. Перехід людства до осілого способу життя призвів до появи постійних поселень. Згодом серед поселень, землеробів почали виділятися ті, де були зосереджені ремісники, представники влади, розташовані релігійні святині. Такий тип поселення називають містом. Параграф 22. міста і села в минулому і зараз зародження міського життя на українських землях. Міста, містечка, великі і малі села створювали ту неповторну основу, на якій відбувалися події української історії. Кожне із цих поселень мало і має власне обличчя, однак лише разом вони формують образ тієї України, яку згадував кожен. То бачив її хоча б раз у житті, як же формувався цей образ. Перехід людства до осілого способу життя призвів до появи постійних поселень. Згодом серед поселень, землеробів почали виділятися ті, де були зосереджені ремісники, представники влади, розташовані релігійні святині. Такий тип поселення називають містом. Розвиток міського життя. Наступний етап розвитку міст на землях сучасної України пов'язаний із виникненням і розвитком Київської держави Русі України. Слов'яни, які заселяли лісостепові та лісові простори України, жили невеликими поселеннями. Також вони мали укріплені городища, які були племінними центрами. Наприкінці п'ятого на початку шостого століття з одного такого городища постав Київ. Згодом виникли і інші відомі тепер міста: Чернігів, Коростень, Переяслав тощо. Київська держава за часів свого розквіту мала настільки багато міст, що її називали. Гер де рікою, країною міст. Київ був одним з найбільших міст Європи. У цей період міста стали центрами ремесла і торгівлі. Тут жили князь та інші представники влади. У містах розміщувалися головні храми, які перетворювалися на місць паломництва вірян. Проте слід зазначити, що більша частина населення продовжувала працювати на землі. У XIII столітті після монгольської навали Київ на тривалий час занепав, хоча загалом його вигляд залишався незмінним аж до 19 століття. Занепадали і інші міста на Дніпрянщини. У той самий час активно розвивалося міське життя на західноукраїнських землях. Тут міста подібно до західноєвропейських міст, мали возенькі вулички, кам'яні будівлі, центральну ринкову площу, кафедральний собор, ратушу тощо. Найшвидше розвивався Львів, який на кілька століть став найбільшим містом на українських землях, важливим центром торгівлі та ремесла. Після виникнення промислового виробництва міста, яких ставало дедалі більше, почали перетворюватися на центри господарського життя. Змінювалося життя і міського населення, кількість якого стрімко зростала. Зовнішній вигляд міста також змінювався. Прокладали широкі вулиці, зводили багатоповерхові будинки, розбудовували порти, залізниці, з'явилися міський транспорт, міські театри та інші центри розваг і відпочинку. Стало набагато більше закладів освіти тощо. Ці зміни не оминули і українські землі. Так наприкінці XVIII на початку 19 століття виникло кілька десятків міст, які перетворилися на важливі центри міжнародної торгівлі і промисловості. Перший серед українських міст посіла Одеса, яка стала і найбільшим містом Російської імперії. Через його порт проходила більшість товарів, які йшли на продаж за кордон. У цей самий час активно розбудували міста, які ставали центрами великої промисловості, металургії, металообробки тощо: Дніпро, Катеринослав, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Олександрівськ, Донецьк, Юзівка, Сталіне, Луганськ, Миколаїв та інші. У таких містах життя було підпорядковане ритму ключового підприємства. Україна ставала індустріально аграрною країною. Такий напрям у розвитку міст був закріплений за часів існування СРСР. Індустріальні гіганти визначали вигляд і устрій значної частини міст України. Щоправда, такий шлях розвитку міського життя мав багато негативних наслідків, несприятлива екологічна ситуація, слабка розвиненість інших сфер міського життя, культури і відпочинку. Також саме за радянських часів кількість міського населення почала переважати сільське і далі продовжувала неухильно зростати. Зараз українські міста і містечка переживають новий етап розвитку. Змінюється їхній вигляд. Багато уваги приділяється тому, що місто стало зручним для його жителів. Особливо швидко розвиваються Київ, Львів, Харків, Дніпро та інші міста. Нові часи поставили на порядок денний і вирішення нових проблем. Особливої уваги потребувала проблема транспорту, який заполонив вулиці. міст. Містечка і села України поряд із великими промисловими містами завжди існували і невеликі містечка та українські села. Більшість невеликих міст зосереджена на правобережній і Західній Україні. Вони мають давню і багату історію. Жителі цих міст переважно поєднували ремісничу і торговельну працю із землеробством. Центрами міського життя традиційно залишалися церкви, ратуші та базари. Після переходу. Під імперську владу вигляд міст і містечок змінювався. Вони ставали центрами владних установ. У кожному з них з'являлися нові центри з площами, навколо яких розташовувалися будинки місцевої адміністрації. Центральні вулиці і площі деяких міст вимощували бруківкою. Однак більшість вулиць залишалася незабрукованою і, майже непрохідною в дощову пору року. Будинки городян зазвичай були одно або двохповерховими і дерев'яними Зовні стіни фарбували або штукаторили, дерев'яні частини оздоблювали різьбою. Вікна заможних жителів міст інколи були засклені кольоровим склом. Більшість поселень на українських землях становили і становлять зараз села. Із найдавніших часів українці будували хати біля озер і річок. Вони майстерно вписували свої оселі в навколишнє середовище. Народне житло, сільська хата у кожному регіоні мала як спільні, так і свої особливі ознаки. Українська хата була уособленням народних спадкових традицій, моральних засад та уявлень про красу. У вигляді сілу продовж тисячоліть мало що змінилося, хіба що матеріали, з якого зводять будинки, також з'явилися дороги з твердим покриттям. Руйнівних змін у зовнішньому вигляді українські села зазнали за часів комуністичного режиму, коли влада намагалася стерти межу між містом і селом. Так в українських селах було зруйновано тисячі церков, з'явилися клуби, багатоповерхові житлові будинки міського типу, централізоване газопостачання та водопроводи. Однак такі заходи лише призвели до масового переїзду селян до міст, де умови життя і роботи були кращими. У 1970-80-ті роки з карти України зникли тисячі сіл. Економічні негаразди 1990-2000-х років не додали життєвих сил українському селу.